Олег Челюк, голова громадської ради при облдержадміністрації, розповідає, отримав звернення від батьків учнів Хмельницького першого НВО, стурбованих незрозумілою причиною захворювання дітей. Так як висновків ще немає офіційних, що це, щоб це не розповсюджувалося, щоб якось це припинити, бо це ж може продовжуватись і по іншим закладам, щоб влада приймала якісь дії. Сьогодні ми написали звернення на голову ОДА, щоб розглянули, взяли під контроль. За його словами, звернень від батьків було багато, більше усних. Та й додає, у письмовій заяві не всі батьки наважилися поставити свої підписи. Я не знаю, може бояться в майбутньому якогось тиску, може бояться... Я не знаю причин. Директорка Хмельницького департаменту освіти і науки Надія Балабуст говорить, батькам не потрібно приховувати інформацію, бо в департаменті, продовжує його директорка, готові реагувати. Будемо реагувати на кожне з таких звернень, власне, як ми і зробили по НВО-1, тобто одразу після того, як почали поступати масова інформація від батьків про погане самопочуття дітей, ми одразу звернулися в Держпродспоживслужбу і в лабораторний центр з метою обстеження закладу на виявлення причин. Припинили роботу харчоблоку закладу і заклад перейшов в дистанційний режим надання освітніх послуг. Мама дошкільняти одного з навчальних закладів Хмельницького Олена погодилася розказати телефоном, як почувається її дитина. Моя дитина себе погано почуває, в неї болить живіт, тошнота, рвота, в садик я її не пускаю. У приватній переписці принаймні шестеро батьків дітей, які відвідують Хмельницький дошкільний навчальний заклад номер 20 «Білочка», скаржилися на погане самопочуття своїх дітей – нудоту, блювоту, діарею, болі у животі, деякі на підвищення температури. Та дозволу оприлюднити їхню приватну переписку ми не отримали, а говорити на камеру батьки відмовилися. Директорка закладу Інна Грона розповіла, через карантинні обмеження знімати заклад можна лише ззовні та коментує в телефонному режимі. Ця інформація не підтверджується. Сьогодні відвідування воно є, діти є. Звісно, ніхто не відміняє сезонні захворювання, в кожного різні причини, якщо не відвідування, але ніякого спалаху, ніякої паніки в нас в закладі немає. Все під контролем. Надія Балабуст каже, до вечора п'ятниці в департамент скарг чи звернень про масове занедужання дітей в інших навчальних закладах не надходило. Від інших закладів освіти, ні від адміністрації, ні від батьків не поступало масових звернень про випадки, які схожі на симптоми, які в нас виявлені були в НВО-1. Поодинокі випадки є, їх фіксує інфекційна лікарня. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.